Не хвилюйся, сестричко. Ти наступна. Мені лячно, братику. Святі пігулки. Я ні за що туди не піду. Що вони з нею там робили? Наступний. Тресі Маріон. О, ні-ні-ні. Я їм не дамся. Будь ласочка, все буде добре. Не бійся. А як щодо мене? Я тут сиджу вже рік. Лікарю, це Трейсі. Ми прибули на плановий огляд. О, Леле, тут просто тортури. Вона трохи боїться лікарів. Сідайте. Лікарю, вона страшенно нервується. Не хвилюйтеся. Нічого страшного тут не буде. Я то є досвідчений лікар і знаю, як працювати в такому випадку. О, лікарю, дякую. З мене досить. Це мій шанс. Так, я і так кажу. Трейсі! Трейсі, ти де? Ось тут мене жоден не знайде. Чудово. Агов, де вона? Трейсі! Натисни на вподобайку. До речі, слушна ідея. Друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Що там? Лікарю, мені боляче. Жах та й годі. Мені не можна зупинятися. А це що за кімната? Тут сила селена мотлоху. А! Не підходь, бо я стрілятиму. Клізмою. Не треба. Спокійно. Опусти клізму. А що то в тебе на халаті? Це не те, про що ти подумала. Просто кетчуп. Бачиш? Просто я не дуже обережний. Мить переодягнуся. Але що ти тут робиш? Зараз я про все розповім. Мене звуть Алекс. Коли я був маленьким, мене також привели на огляд до цієї лікарні. Я страшенно боявся. Все було таке моторошне, і я вирішив утекти. Я сховався у вентиляційній шахті, довго повз, і відтоді я живу тут ось уже протягом багатьох років. Не сумуй, Алексе. Я тебе розумію. Отже, нам треба змінити обстанову в нашому секретному укритті. Так, мабуть, ти маєш рацію. Пропоную почати зі прибирання. Це все смітник. Оу, ау, обережніше! О, коробки розбіглися. Ані руш. Хто тут? Нікого? Дивно якось. А що тут? Телевізор. Привіт, друзі. Напишіть у коментарях, що би ви хотіли бачити у власній секретній кімнаті. Оу, що це ще за витівки, га? Ти що, телевізора ніколи не бачив, Алексе? Трейсі, ти де? Я знаю. Тук-тук, чи тут є хто-небудь? Ні. А он де? У, а, Леле. Фух, надалі не лякай мене так. Зникла дитина. О, вибачте, чи ви не бачили цієї дівчинки? Цієї? А, так, я знаю, куди вам треба. Ось, проходьте до кабінету. Привіт. Чи ви зустрічали цю дівчинку? Агов, агов, лікарю. Отак, вибачте, захопилася. Тепер послухаю ваші легені, а не музику. Ні, ви не зрозуміли. Сідайте. Дихайте. Не дихайте. Дайте сюди. Я не хворий. Я просто шукаю свою сестру. Одну хвилинку. Тільки лікар може ставити діагноз. Ані руш. Я вас все одно послухаю. Що ви робите, га? Що? Не збагну. Якісь хрипи. Можна легше. Що? Все дуже кепсько. Вам потрібен укол. Ні, потрібен більший укол. Ні-ні-ні. Такий дорослий, а уколів боїться.
Ауч! Ауч! Моя дубця! Ай-яй-яй! Краще не сідати! Перейдемо до серйозної роботи. Фарбування стін. Відійди і не плутайся під ногами. Я теж хочу фарбувати стіни. Це завдання для суперфарбувальника. Ти не постраждаєш, канапо. І ти, Трейсі. Все, відійди звідти. До роботи береться фахівець. За мною, ведмедику. Я теж дещо зметикувала. Що? Що це ти робиш? Вибач, Алексе. Все доводиться за нею доробляти. Ще? Я не встигаю. Агов, зачекай. Ні, тільки не в мене. А, термінова ліквідація патьоків. Все має бути гладеньким. Я впорався. Фух. Що? Вибач, я не втрималася. Це буде веселка. Гаразд, я приймаю виклик. То що там? Все, я перефарбую тебе за всіма пунктами. Дзузьки! Ти не з тим маєш справу. Отже, райдужна дуель. Я не дам їй перемогти. Фух. Непогано, колего. Так, ти теж чудово впорався. Ми молодці. О, ще одна стіна. Так, до роботи. Стільки простору для творчості. О, у мене виникла ідея. Дивись, такий тематичний декор. Еге ж, треба мислити масштабніше. А де ти це взяла? Так, твоя правда, так значно ефектніше. І не забудь пофарбувати. Ось, я завершив. Що? Трясся, вибач. Це кепсько. Ніколи не роби так. Ти неправильно тримаєш балончик. Далі покажу. Треба струсити і розпорошити. Ова, поглянь. Чудово. О, в мене виникла ідея. Алексе, ти куди? Важкенький. Ова! Що це таке? Не збагну. Стане в пригоді. Ого, я знаю. Фух. А! Ова! Приголомшливо. Вперед! Дай 5. Поглянь, що маю. Я поцупив цей візок із операційної. Чи хочеш спробувати? Ова! Отакої. Що це було? Це ж магія. Чудово. В мене виникла ідея. Трішечки чарівного зілля із цих колб пустимо по трубці. Чудово. Аго, що ти вже надумав? Такий насичений колір. Дякую. Що? Вмикайся. Отак, я просто геній. Чудово. Неймовірно. А тепер можна і нам освіжитися. Ми молодці. Вибачте, чи ви бачили цю дівчинку? Ні, перепрошую. О, вибач. Чи ти бачила цю дівчинку? Ні. А може ти бачив цю дівчинку? Ні, перепрошую. О, перепрошую. Чи ви не бачили? А, мій опік! Забери руки. Чи тобі повилазило? Я всенька у бинтах. О, скажіть, може ви бачили цю дівчинку? Це ж Трейсі, моя сестра. Поглянете? Чи впізнаєте? Ось, ви не туди дивитеся. Отакої. Вибачте. Геть з дороги. Перепрошую. А може вона в цьому кабінеті?
Лікарю, чи вам не траплялася ця дівчинка? Вона зникла десь у лікарні. Може, ви її бачили? Сідайте на кушетку. Я ніде не можу її знайти. Вона наче крізь землю пішла. Вже не знаю, що вдіяти. О, Леле! Я знаю. Тобі потрібен лікувальний масаж. Ні, не потрібен. Ви помилилися. А, допоможіть! Мій хребет! Ні, будь ласка, годі! А, мої кісточки! Оце так звуки. Сподіваюся, бідуся буде живий. Я не відчуваю своїх м'язів. Зачекайте, чи з вами все добре? Чи ви бачили? Ви її бачили? Друзі, йдіть сюди. Тут людина непритомна. Звільніть ноші. Кладіть цього пацієнта. Обережно. І не само. Привіт. Ось ми і зустрілися. Як життя? Один-один. Зачекай. Дай тільки я тебе дістануся. Дивись, що маю. Просто те, що треба для твого коліна. То й що? Дивно якось. А де рефлекс? Ауч! Так, чудовий удар. Одну хвилиночку. Що там? Прикри одне око. Чи можеш прочитати, що тут написано? Е? Що? Так, правильно. А ось тут? Що? Друзі, допоможіть мені. Напишіть у коментарях, що там написано на плакаті. Будь ласка, так і запишемо. Агов, що в тебе там? Покажи. Нічого цікавого. Агов, покажи. Нічого надважливого. Показуй негайно. Гаразд, гаразд. Ось, це тобі. Хочеш? Обожнюю таке. Фу, це ж справжня вата. Ауч, тільки не бий мене. Хотів мене отруїти, либонь. Щастя. Фух. Хто-небудь бачив мою сестру? Може, тут? Дякую. Чудово вдалося. Відчепіться. Я не хочу пластику. З мене досить. Я втомився. Тихіше. Розбудиш дитину. Тихіше. Мене розбудиш. Бачиш? Знак. Не волати. Що? Я маю новий знак. Не забороняти волати. О, ні. Тихіше, маленький. Заспокойся. То ти заспокойся. Це все через тебе. І твій безглуздий знак. Тихіше. О, ні. Малюку, не плач. А, я здаюсь. Тихіше. Не плач. Все буде добре. Ми про тебе подбаємо. О, дякую. Ви такі добрі. О, моя нога. А що тут чути? Добре. Чудово. Так. О, допоможіть. Мені зле. Вмираю. Алексе, що з тобою? Дякую за все, Трейсі. Прощавай. О, ні. Йому терміново потрібен лікар. Доведеться йти. Я бачу світло. Хочеш? Я не маю іншого вибору. Зачекайте, я кажу правду. В мене є сестра. Так, а вже ж. Уявна сестра, яку ніхто не бачив. Братику? Трейсі! Кене! Ані Руш! Чи з тобою все добре? О, ти знайшлася, Трейсі. Таке щастя. О, ні, лікар тут. Але ж я мушу зробити це. Заради Алекса. Привіт, Трейсі. Що? Вибач. Мені треба було провести твій огляд. Довелося грати. Зате я зміг перевірити стан твого здоров'я. Швидко та весело.
То ти обдурив мене. І всі про це знали. Сестричко, не лютуй так. Лікар діяв так заради тебе, аби ти не боялася. Мені теж соромно. Ауч! Знову налякала. Попався лікарю. Ну, ми будемо друзями, Трейсі. Бувай. Бувай, Алексе. Дякую лікарю. Бувайте. Завжди прошу. Матусю, моя дівчинко. Привіт, мамо. То ти хоробро все витримала. То що ж, така вже доля старших братів. Агов, це ж моя друга сестра. Що з нею, га? Куди ви її повезли? Зачекайте. Гіпс знімемо за 3 тижні. О, ні, що ми скажемо батькам? Перелам ноги і руки? О, ні. Смаколики, це я люблю. Не хвилюйтеся, ось план лікування. Сік, мій улюблений, відкривайся. А! Неподобство якесь. Трясся. Це не я. Спокійно. Буває. Ходімо зі мною. Ми поговоримо з лікарем і повернемося. Снікерс. Його я з'їм першим. Ой. Ситуація серйозна, але не критична. Вам треба підписати кілька документів. Де вони поділися? Кумедно вийшло. Друзі, напишіть у коментарях, чим ви хворіли останнім часом. Не смішно. Добре, хоч що в мене завжди готовий запасний халат. Отже, курс лікування. Летючий хробак. Лишенько, цей лікар такий кумедний. Годі. Набридло, забирайтеся геть. І кошик зі солодощами не забудьте. Більше жодних цукерок. Як справи в моєї маленької пацієнтки? Жодних скарг? Дуже добре. Незабаром мені час на обід. А це що таке? Каша? Чому на стелі? І звідки тут запах цукерок? Ага. Ти їла шоколад. Солодощі, я так і знав. Леле. Все це відправляється в смітник. Фух. Я просто лютую. Ненавиджу солодощі. Більше жодної цукерки в моєму шпиталі. Я спокійний. Солодощі тут заборонені. Він не жартує. Нам потрібен інший план. Ауч! О, ідея. Підводься. Бачиш цю упакову з-під пігулок? Ми наповнимо її цукерками. Чудовий план. Відправимо в коробку і готово. А тепер солодка вата. Смакота. Не їж, допоможи. Ми сховаємо її в упакову з-під справжньої вати. Ніхто й не помітить підміни. Добрий день. І що це там у вас у пакетах? Лише ліки, ніяких цукерок. Схоже, так і є. Підозріло якось. То гаразд, проходьте. Де ви були? Принесли тобі дещо смачненьке. Але ж це ліки. Залиш собі. Це ще не все. Пігулки? Ні за що. Зараз ти миттю передумаєш. Це не пігулки, а цукерки. Скуштуй. Гаразд. Ова, давай їх сюди. І солодка вата на десерт. Трясся, лікар уже тут. Привіт. Час робити укол. Ставте вподобайку, якщо ви теж боїтеся щеплень. Нам уже час іти. Мені саме потрібна вата, а продезінфікувати місце уколу. Дякую. Але ж це солодка вата. Неподобство. Геть звідси. Привіт, чи сантехніка викликали? Добрий день. Займуся справами. Бувайте. Хай щастить. Стривайте, я не викликав сантехніка. То й гаразд. Фух. Система пожежної безпеки. Ось те, що мені потрібне.
цукерки є. Відгвинчую кришку і засипаю цукерки просто в трубопровід. Готово. Місію виконано. Хочу відвідати сестру. В мене жодних цукерок. Проходьте. Привіт. А ось і я. А цукерки де? Я зголодніла. Зачекай одну хвилинку. Я зараз. Мені потрібно трохи вогню. Що ти вже надумала? Друзі, сірники – то не іграшка. Не повторюйте це вдома. Ова, дощі з цукерок. Мої мрії здійснилися. Це так гарно. То що нам тепер вдіяти? О, є ідея. Яка саме? Пронесемо пепсі в кульках. Обережно наповнюємо кульки. А далі що? Я сховаю їх під светром. А, тепер я збагнув. Ходімо, хочеш. З цим я впораюся самотужки. Ну, то й добре. Добрий день. Солодощі є? Та що ви таке кажете, лікарю? Жодних солодощів. Сестро? Так, лікарю. Огляньте, будь ласка, цю пацієнтку. Дихайте, не дихайте. Дивно якось, там щось булькає. Перевірте, що саме. Роздягніться, будь ласка. Тут якийсь шнурок. Ножиці. Трясця. О, ні. Геть! Мені час іти. Ауч! Отакої. Чудова робота. Не відривайся від справи. Нам потрібен новий план. Чи ти бачиш крісло колісне? За ним! Іноді доводиться використовувати заборонені прийоми. А вам вдалого відпочинку на островах. Дякую. Пацієнт у критичному стані. Вперед! Хочеш, проїжджайте. Ми всередині. Підводься. Привіт. Це тобі. Відчепись від мене. Забери крапельницю. Мумія! Зачекай. Це ж я, Мія. А це Кен, твій брат. Привіт. Привіт. Ми принесли частування. Тримай. О, дякую. Звідки взявся? Що тут відбувається? Припиніть! Чому це палата обертається? Ой! А де сік? Закінчився? Дивно якось. Я перевірю. Відсвіжись. І геть з моєї лікарні. Я всенька в соку. Мій макіяж! Мій зуб! Цей біль просто нестерпний. Годі, Пікачу. Покемон! Я фанат Пікачу. Пікачу, залізай в покебол. Кене, відпочинь. Вітаю. Чи можна позичити ваш покебол? Ауч! Забирай, тільки дай мені спокій. Отак, Пікачу, виходь. Для тебе є завдання. Ось, тримай міцно ці солодощі і лізь до покеболу. Має спрацювати. Покебол? Я й сам треную покемонів. Ну, мобитися. Викликаю тебе, Чарізарде. Може, не варто? Викликай свого покемона. Ні. Зараз. Гаразд. Трясця. Чарізарде, вогнемет! Смакота. Маршмеллоу? Серйозно? Пікачу знайшов собі друга. А нам час іти. Зачекайте, вам в інший кабінет. Прошу, узе де, он де. Ні, я тільки хотіла зайти. Ні про що не хвилюйтеся. Зараз ми дізнаємося, як справи в малюка. Це зовсім не обов'язково. Розслабтеся. А це що таке? Ведмідь? Нічого надзвичайного, не переймайтеся. Але ж як? Якісь питання? Ведмідь! Бувайте. Ти вчасно. То що, чи вдалося? Наш план спрацював. Жалений ведмідь цілий. Ходімо. Бекі, це тобі.
Смачного. Дякую. А нам час іти. Поглянь, сестрі несуть обід. Дозвольте вам допомогти. Ви, мабуть, дуже втомилися. Руки геть! Я сама впораюсь. Послухай, у мене виникла ідея. Тримай тарілку. А далі що? А далі ми перетворимо жуйку на локшину. Так апетитно пахне. А шоколадні цукерки стануть цюфтельками. І зальємо це все полуничним сиропом. Вперед! Ви ще тут? Я відчуваю цукровий запах, Либонь. Я такий солоденький, пахощі чутно за милю. Було би чим пишатися. Хочеш, біжімо. Фу, гидота. Та хто взагалі таке їсть? Бекі, ми принесли обід. Ова, що? Ще одні тюфтелі. Це не просто тюфтелі. Скуштуй. Зузьки, бодай лизни. То гаразд. Ова, полуничний сироп. А вже ж, хто найкращий брат у світі? І сестра. То ти вже все з'їла? Можна мені ще? Ще? Не знаю. Кене, спробуємо щось вигадати. Друзі, ставте вподобайку, щоб у вашої мами був хороший день. У мене катма ідей. Мені страшенно набрид цей гіпс. Гіпс? А це може спрацювати. Ну, ми поквапимося. Моя рука! Так, боляче! Бідося, підтримайте-но. Тут бинт розв'язався, ну, зав'яжу. Кава! Мені би бодай один ковточок. А, гаряче! Ого, оце так швидкість. Дивися, другу руку не зламай. Далі в нас зняття гіпсу. А ось і наш пацієнт. Проходьте в кабінет. Лікар готовий вас прийняти. Мені не треба до лікаря. Це прикра помилка. Розслабтеся. Гіпс знято. А це що таке? Трясця. Мені зле. Це просто цукерки. Що сталося? Сам не збагну. Це всього-навсього десерт. А вона знепритомніла. Отак, ще один. Хочеш заморити черв'ячка? Агов, черв'ячку, за мною! Що більше солодощів, то краще. Сюрприз! Хто це? Там! Я прийшов до вас! Ні, будь ласочка! Я ще замолода! Солодощі чи капості? Солодощі, забирай відчисти все. Нам нічого не треба. Це ще не все. Гіпс можна знімати. Пацієнт видужав. Ура! Погляньте, вам це точно сподобається. Привіт, наші квитки. А вже ж квитки. Але ж хвилиночку. Це що, солодощі? Цукерки під забороною. Я мушу забрати це все. Мої смаколики. Що ви накоїли? У мене виникла ідея. То що скажеш тепер, пане Піньято? Здається, в тебе є трохи солодощів для нас. Вперед, мала. Проходь, дитинко. Скупердяй. Добрий день. Ось наші квитки. Дозвольте, я просканую вас на наявність заборонених солодощів. Зузьки. Біжи, біжи. Ходімо, синку. Діставайте морозивко. Молодець. Твій тато геній. Привіт, охоронцю. Що? Снікерс? Не можна. Це лише міраж. У мене нічого немає. Солодощі під забороною. Не для мене. Допоможи мені, крихітко. Бувай, охоронцю. Леле! Кінозал наш. Аго, в дрібното! Виходити з цукеркою не можна. Вважаєш, якщо ти вище, то тобі все можна? Це не так.
Здається, цей охоронник не впорається. Час пошукати нового. Що? Це ж ціла сім'я влаштовується працювати. Вони всі одне на одного схожі. Але цей мені підходить. Алло? Оу, не той прилад. Алло? Пропоную вам роботу охоронника в моєму кінотеатрі. Плачу мало, але можна гамселити порушників. Я згоден. Дозвольте пройти. Я той ваш новий охоронник. Не заздрю тобі. Ці їжаки познущалися з мене так, що страшне. Співчуваю, але мені вже час іти. Хай щастить з цією плиткою. Добрий день, пане Егмане. Ласкаво просимо до нашої команди. Прошу, підпишіть. Ось ваш бейдж охоронника. Хай щастить. Моя схованка зі смаколиками. Солодощі знешкоджено. Зберігаємо спокій. Це просто запобіжні заходи. А де мій молот? Мене не налякаєш бластером. Я цього так не залишу. Не варто жартувати зі мною. Я керую цим молотом. А я керую цим кінозалом. І я заарештовую твою магію. Ні, будь ласочка, не треба. Молот я заберу собі. Ти його більше не викликатимеш. Не працює. О, ні. Друзі, будь ласка, допоможіть мені повернути мій молот. Хоч ж, поставте вподобайку під цим відео, щоб магія повернулася. Емілі? Ось так. Я геній. О, добрий день. Ваш квиточок, будь ласка. Пахне цим сеансом. Ласкаво просимо до кінозалу. Я розберуся. О, шкода. Турбоїжак вискочив у мою пастку. Що це було взагалі? Це обмеження швидкості. Супершвидкість заборонена. Ти не пройдеш. Соніку, тримайся. Отакої бридкий вусаню. Зосередься, Соніку. Ми мусимо врятувати мою сестру. І це ніхто не забороняв. Аста ла віста, Егмане. Аго, Вемі, шлях вільний. Пильнуй, не потрапу в портал. Малюку, що саме трапилося? Егман поцупив усі твої солодощі. Соніку, хочі ж дістань нові солодощі для моєї сестрички. Одну хвилинку. Я все зроблю. Портал до крамниці солодощів. Поглянь, що в мене є. Обожнюю желейних черв'ячків. Ніхто не відправить Егмана в портал. Аж ось і мій новий винахід. Пульт контролю порталів. Солодощі всі скінчилися, Соніку. Я повернуся до крамниці. Хвилинку. Помиляйся, їжаку. Це буде не крамниця. Що це таке? Відпусти мою руку, хижаку! Що це за жарти? Ми просили солодощі, а не зубатого монстра. Не знаю, що саме сталося. Спробую ще раз. Виправити пункт призначення. Відкриємо портал у минуле. Тиранозавр! Дивися, Рексі, це мій улюблений момент. О, моє масло. Ауч, моя голова. А це ідея. Я перетворю підлогу на таку ковзанку, що жоден їжак не пройде. Видовище розпочинається. Підготуйся, Егмане. Підійдіть ближче, голчасті. Зараз ти в мене отримаєш належне. Прошу, ковзайте. Соніку, тримай мене. Браво, неймовірна грація. Чудова техніка.
А що скажуть судді? 10. Одностайно. Друзі, як би ви оцінили виступ нашої колючої парочки від 1 до 10? Повертай, Соніку. Серйозно? Знову? Емі, в нас найвищі оцінки. Чому сидиш? Підніми мене. Ауч! О, ловив усаню. Це тобі. Що? Хто? Підозріло. Хто тут? Привіт, скучив за мною, Либонь. Ти мене налякала. Хвилинку. Зараз я тебе теж налякаю. Режим зменшення. Ні-ні-ні-ні. Мій піко-піко-молот. Він став піканітто-молоточком. Та як ти посмів? Годі вже тих іграшок. У мене є для тебе ще один подаруночок. Молот – це просто вчорашній день. Зараз у моді хобі-хорсинг. Скачи собі звідси. Прошу, мій квиток. А солодощі ти ніде не приховуєш, мій павутиннячий друже? Ну, ми поглянемо. Перепрошую, але цей попкорн не пройде. Солодощі під забороною. Приємного перегляду. Жодних хитрощів. Хочеш до залу, чи зараз отримаєш спрей проти комах? Що? Ви навіть не намагаєтеся приховати заборонені цукерки. Пане Егмане, хвилинку. Поговори з Піко-Піко. Що? Це тобі. Можеш з ним погратися. Ще хвилиночку уваги. Піко-Піко-молот? Що? Ти не здолаєш мене, молотку. Егман сильніший. Проходь, крихітко. У неї сила на солодощів. Поділися? Дякую. Як? В усіх є солодощі, крім мене. Аго, це був мій останній смаколик. Потримайте. Ось мій квиток. Отримуйте. Гаразд, проходьте повз. Мій живіт ані трохи не гірший. У нас вималювався план. Насипай ще більше цукерок. Пропустіть. Я майже народжую. Що? Але як? Проте хочу встигнути перед пологами переглянути кіно. Це мене якось заспокоює. А вже ж. Хочеш. Проходьте. Не треба народжувати просто тут. Фух, мені зле. Треба викликати лікаря. Алло, швидка, тут вагітна. Приїжджайте, хочеш. Вона в залі. Покваптеся. Лікар вже тут. Хочеш, приймайте пологи. Їдьмо народжувати. Але в мене лише 6-й місяць. Мені ще зарано. Лікарю? А де, власне? Аго, віддай мені солодощі. Ні. Ось мій квиток. Привіт. Це ж Барбі. А в мене є Кен. Я то є найшаленіший шанувальник Барбі і Кена. Проходь до залу. І приємного перегляду. Ох, ти ж мій красунчику. Вродливіший за тебе, хіба що я. Барбі і Кен. Це ж ідея. Візьмемо солодощів щобільше. Набирай, скільки зможеш. Барбі? Кене? Це ж ви? Святий Бластере, не можу повірити очам. Я ваш неабиякий фанат. Обожнюю. Залишите свій автограф. О, мій щасливий день. Дякую. Це ж честь для мене. Проходьте. Друзі, чи ви любите Барбі та Кена так само, як обожнюю їх я? Напишіть свою відповідь у коментарях. Це Барбі та Кен. Ми ваші фанати. Можна автограф? Ми вас дуже любимо. Підпишіть ось де. Стривайте. Годі, поверніться на свої місця.
Це тобі, крихітко, від Кена. Тримай. І ще ласощі від Барбі. Смачного. Моє кохання. Що? Емі Роуз?